Доброго ранку, колеги. Як настрій? Ви будете боротись за місце міського голови? То якщо ні, то це ж чесна угода. Він каже, ну, в принципі, да. Сбербанк вважається транснаціональним банком Росії. Я лідер. З квітня 2020 року ви є радником нашого губернатора, якого вже затримали, на жаль. А може на щастя? Я не ношу в собі ні зла, ні образ, нічого такого. Позиція моя дуже чітка була, проукраїнська. Щоб погодитись працювати 2 місяці безкоштовно. Я тоді вирішила. Кропивницький має бути таким містом, де хочеться жити. Вона говорить, що любить робити те, що робить, і робить те, що любить. Як би дивно це не звучало. Сьогодні в «Зексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість. Кандидатка на пост міського голови міста Кропивницького, банкір Ольга Ковальова-Алокілі. Вітаю вас. Доброго дня. Як ваш настрій сьогодні? Ой, як завжди, чудово. Я люблю життя, люблю все, що зі мною відбувається, тому сьогодні не виключення. Сьогодні теж настрій прекрасний. Ольга, ваше життя – це, по суті, суцільні фінанси, економіка, так? Робота з цифрами. Закінчували ви НЦНТУ, економічний. Чому вирішили навчатись саме в цьому напрямку? Перше враження таке у всіх, що банкір – це цифри суцільні. Але я трошки такий нетиповий банкір, і сьогодні буде точно в мене нагода розказати. Чому вибрала цей фах, теж не обирала. Я, мабуть, як більшість студентів, молодих людей, навіть не студентів, а молодих людей, які вступають до вишу, збираються до вишу, десь більше дослухаються до батьків. І свого часу мої батьки порадили мені йти на іноземні мови, тому що на той 1995 рік це було модно. Там платили заробітну плату в доларах, як мама собі так уявляла. Тому я дослухалася до батьків і вступила на іноземні мови. На першому курсі, коли ми навчалися, в нас була психологія. І коли викладач залишив мене після чергової лекції, він сказав, ви не туди пішли. Тому що ми проходили таке тестування, і в мене єдиний характер лідера. Він каже, що на іноземних мовах лідери не потрібні. Ви не туди пішли. І тоді вперше я задумалася, що дійсно іноземні мови – це не моє. І так сталося, а в мене в житті завжди правильні події йдуть в моє життя, що вуз не пройшов акредитацію. Це зараз не про те, що є в офіційних джерелах. Це був Кіратський інститут регіонального управління економіки. Він не пройшов акредитацію. І стало питання, де ж продовжувати навчання. Всі мої однокурсники переходили то в педуніверситет. Але точно, мабуть, у них не було думки змінити фах кардинально. І я прийняла рішення або зараз, або ніколи. І я пішла до ректора і сказала, давайте з вами таку угоду. Тому що мені сказали, йдіть на перший курс економічного. Спочатку все. Спочатку, звичайно, тому що іноземні мови, економічні – це зовсім різні напрямки. І я кажу, давайте з вами домовимося. Якщо я доздам академічну різницю 14 предметів, то я продовжу навчання на другому курсі економічного факультету. Якщо ні, то це ж чесна угода. Він каже, ну, в принципі, да. Тому, позаймавшись самостійно влітку, уже другий курс – це вже був економічний. Да. Я знайшла інформацію, що ви проходили такий курс переговори з VIP-клієнтами. Тобто вас ще з юності, я бачу, переговори йшли таким повним ходом. Навіть з ректором вдалося домовитись, так? У вас диплом з відзнакою. Да. І, в принципі, ви постійно підвищуєте рівень своїх знань. Те, що я, знову ж таки, знайшла в інтернеті, тому що дуже мало інформації про вас. І навіть я знаю, ви вже вступили до нового вузу.
Ну, це така сама свіжа інформація, але вона у вас вже є. Да, дійсно, дякую. Да, дійсно, мені дуже подобається навчатися. Взагалі, стільки всього ще не пізнаного. Я думаю, що скільки буду жити, стільки буду навчатись. Тому, дійсно, я вже зараз є, вступила, ще не є студенткою, але вступила до Інституту державного управління при президенті України. Все робити відмінно. Це така позиція по життю, чи це виховання, батьки, чи, можливо, просто бажання самовдосконалюватись? Що це? Це такий стиль життя. Це, ви, мабуть, там прочитали або знаєте, що я зараз є засновником Hub Kaizen. Так, так. Так. Що таке кайзен? Це така філософія японська, да? Неперервного досконалення. Тому я сповідую її вже давно, і мені дуже подобається щодня, але хоча б на трішечки, стати краще, ніж ти була вчора. Це те, про що ви мене спитали. Тому я вже давно так живу, пізнаю цей світ, навчаюся, досконалююся, і цьому немає кінця. Я сподіваюся, що так буде завжди, тому що мені так комфортно. Тому, да, синдром відмінниці, хтось так може сказати. Ну, я кажу, що це стиль життя такий в мене. Про Hub Kaizen ми ще поговоримо. Чим ви займались до навчання в університеті? Саме в ЦНТУ. Угу. Можливо, десь працювали? Чим займались? Ви вже знаєте, да? Я почала навчатися на другому курсі, так, вже. Так. Економічному. І так, як я завжди звикла все вчити, до всього відноситись відповідально, то я вже була відмінницею і постійно повторювалися предмети, і мені вже здалося, що я вже готова йти десь працювати, тому що батькам було важко платити за інститут, це було правда. І після третього курсу я так сказала своїм знайомим, а які тут є у вас банки в Кіровограді, на той час це Кіровоград був, я піду влаштуюся. З мене всі сміялися. Тому хочу бути банкіром, так? Ми, коли викладали банківську справу, то прямо відчуваю моє, цікаво. Тому, кажу, піду влаштуюся в банк. З мене сміялися, бо кажуть, банківську систему влаштуватися неможливо. Тому що на ті роки, це був 1998 рік, це, мабуть, єдині установи, де платили живими грошима. Тому що частину грошима, частину бартер, якщо ви, можливо, знаєте про такі часи. Тому зайшла, кажу, мені відділ кадрів, охоронець, звісно, нікуди не пропустив. Я зателефонувала, там був на стінці такий телефон. Я вже не пам'ятаю, що я казала, але за мною спустилися. Піднялася, і я пам'ятаю, як зараз я почала спілкуватися з начальником відділу кадрів і кажу, от зараз літо, у вас багато людей у відпустці, візьміть мене безкоштовно працювати. Угу. Він каже, ну це в нас вперше таке, що хтось проситься безкоштовно працювати. Кажу, ну дивіться. Без досвіду не беруть, потрібен досвід. Да, без досвіду не беруть. І взагалі практикантів, а якщо чесно, мені треба було ще пройти практику, навіть на практику не можна було нікуди влаштуватися. Ну, звісно, я йому не казала, що мені треба практику пройти. Я йому сказала, що безкоштовно працювати, і це було правда. У мене був такий порив. Я кажу, я чомусь навчуся, але ж і щось допоможу вам. І два місяці я працювала влітку в банку безкоштовно, тому що мені зателефонували, сказали, да, керуючий каже, ну як безкоштовно хоче працювати, то чому ні? І тому два місяці я попрацювала в Промінвестбанку. В кінці я сказала, що мені відміть, будь ласка, практику. І вони сказали, що ми би дуже хотіли, щоб ви у нас працювали, але місця дійсно немає. Як тільки з'явиться, ми однозначно вас візьмемо. Тому я повернулася навчатися далі в інститут. І вони мені зателефонували в жовтні місяці, 19 жовтня 1998 року. Це був мій перший робочий день в Промінвестбанку. Це було паралельне навчання, я перевелася на заочно і почала. Перше підвищення в мене було через 9 місяців, і так було весь час.
Тим не менш, така жага отримувати нові знання, так, щоб погодитись працювати 2 місяці безкоштовно. Я чому зауважила це? Тому що перша моя робота, я працювала помічником арбітражного керуючого в юридичній сфері, скажімо. І умова була така, що 2 місяці я також буду працювати безкоштовно. Але вже після першого ми домовились про певні умови, але я також погодилась, аби отримати знання, показати свій досвід, можливо. Тому я вас чудово розумію в цьому плані. Ваші батьки, хто вони, чим займаються? Як вони вас виховували? Звичайно, мої батьки – це вже пенсіонери, які на пенсії, да? Ну, вони порядні і чесні, виховані люди. Це те, що точно я можу сказати. Мій батько має 2 вищі освіти. Гіперчесна людина, як мати завжди казала, матуся моя каже, тобі треба було народитися не в Україні, бо тут таких чесних не треба. У нього загострене відчуття справедливості. Тому виховання мені давав батько, мене виховував батько. Тому я не брешу. Це те, та привілея, яка в мене є, якою я користуюся. Я всім дивлюся в очі, тому що мій татусь, проживши це життя, поступаючи чесно, може кожному 70, близько 70 років, да, йому, дивитися в очі кожному, не опускати їх, у нього гарна осана. Да? І я розумію, в чому цінність життя. Тому що все пройде, а гідно себе відчувати – 70 років. Совість. Це привілея. Залишиться. Тому, які мої батьки? Ну, для мене це взірець, мій батько. А мати? Матуся моя – це справжня господиня. Вона настільки швидка в руках. Вона така моторна. Вона може 10 справ робити одночасно. Їй вже більше 70. І я пишаюся, я хочу бути як вона. Тому що як вона вміє цей побут влаштувати, все розрахувати. Тому я такий, мабуть, мікс от чесності, принциповості, справедливості батька і все-таки дипломатії того, чого у батька немає. Він такий, знаєте, прямо правдоруб. Він правдоруб. То все-таки неважливо, ми правду кажемо, але важливо ще як казати. Да? Оця, мабуть, дипломатичність, м'якість, вміння поєднувати одночасно і займатися багатьма речами, то це, мабуть, від матусі. Все-таки, я так думаю. Тому дякувати Господу Богу і батькам, як на мене, то я взяла найкращі якості, які тільки були. Це я так думаю, я так відчуваю. Ви згадали за хаб кайдзен. Угу. Ви особисто назвали так? Да, да. Що це за структура і чим вона займається? Угу. Яку роль ви в ній відіграєте? Коли я почала працювати в банківській системі, моя кар'єра стрімко зростала. Дуже дякувати Богу, що мене весь час брали на нові ділянки, які треба вивести на нові позиції. І тому, якщо там вже все окей, то я йду далі, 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 постійно. Мені треба динаміка, мені треба виклики, мені треба високі задачі. І вже коли більше 20 років я пропрацювала в банківській системі, якщо захочете, давайте я пізніше про це все-таки скажу, чому. Да. Але пам'ятайте, я вже згадувала про кайдзен, система непреривного покращення. І покинувши банківську систему, я подумала, чим же ж займатися, що це повинно бути. І дуже би хотіла, щоб мали можливість теж досконалюватись і покращуватись. Тому хаб – це центр, кайдзен – непреривне покращення. Я створила такий бренд, який надає фінансові страхові рішення для бізнесу. Що це значить? Протягом свого професійного життя я постійно спілкуюся з власниками бізнесу, з керівниками, які озвучують про свої мрії, про свої бажання, що би вони хотіли побудувати, покращити як свій бізнес. Звісно, для такого рішення, як це зробити, треба певні знання ринку. Да? І тому якраз хаб кайдзен, знаючи мої особі, ті можливості, на які сьогодні може залучити бізнес, на яких умовах, як реалізувати цей проект, що для цього треба, залучити кого.
то вони можуть скористатися моєю допомогою, порадою, і я однозначно допоможу їм реалізувати їх мрії. Тому от це такий центр, така точка, знаєте, хаб такий, який допомагає бізнесу виходити на нові позиції, покращуватися. Моя задача – вивільнити час у власника бізнесу для творіння. Тому я хочу певні задачі забирати на себе і його вивільнити для високих справ. Ви працювали в багатьох банках України. Сбербанк вважається транснаціональним банком Росії. Ви його очолювали до 2018 року, здається. Як вам працювалось, дивлячи на ті події, які були, і чому ви вирішили все ж таки закінчити там роботу? Так, я почала працювати, здається, в 2008 році. На той час російський капітал активно заходив в Україну. Мене запросили в цей банк для високих задач. Це підтримку економіки України у вигляді кредитів, да, вітчизняних наших виробників. Я пишаюся своєю роботою в Сбербанку, насправді. Тому що коли я прийшла, то кредитний портфель був нуль. А це значить, що інвестиції від цієї установи в область були нуль. А коли я йшла з нього, то це були сотні мільйонів. Я не можу їх називати. Звісно, допомагати, що я вже казала, бізнесу, одна із допомог – це в вигляді фінансування, кредитування. Да? Коли сталися наші події з країною-агресором, звісно, у мене, як у людини, яка любить Україну, любить Кіровоградщину, яка патріот, я точно патріот України, в мене стало питання, ми навіть в сім'ї це обговорювали, що далі робити? Все-таки, мабуть, правильно покинути працювати в такому банку. І в мене відбувся такий внутрішній чесний діалог. Я сказала, чи тобі соромно за свою роботу? Чим ти займаєшся? Ні, мені не соромно. Тому що в мене дуже проста математика, якраз про цифри. Знаєте, якщо, наприклад, давайте за область, да, зібрано, наприклад, 100 мільйонів депозитів, да, а там 800 мільйонів кредитів, то це що значить? Це значить, ми в область даємо плюс. Так, це так. Добре чи погано? Звісно, добре. Якби було навпаки, то я би подумала, ні, я займаюся неправильною справою. Тобто став вибір між роботою професійною, так, гарною, і між позицією. Так от позиція моя дуже чітка була, проукраїнська. І точно, і математичним шляхом я могла кожному довести, що я роблю в області на цій посаді. Я захищаю бізнес наш в області. Давайте я не буду за всю Україну. Да? Тому що зараз якраз, коли в нас такі стосунки з країною-агресором, точно я не маю йти з цього банку. Тому що на кого я залишу цей бізнес, який профінансований, а раптом будуть якісь неправильні накази або розпорядження звідти. Да? Тому однозначно я зобов'язана була залишитися на цій посаді і була, так сказати, на стражі того, щоб ця установа продовжувала працювати абсолютно на благо області. І це було до мого останнього дня, це точно. Тим не менш, поміж Сбербанку ви ще працювали в таких банках, як Таскомбанк, БМ-банк, Райфайзенбанк, Промінвестбанк, Інтернет-джерела навіть кажуть, що ще й очолювали Кіровоградське відділення Ощадбанку. Було таке? Ні, такого не було. То вони так єдина переклали. Єдина інформація, да, яку я про вас знайшла, от те, що ви йдете на міського голову, і ось там була така інформація. Бачите, тому добре, що ми записуємо, аби всі правильно трактували. Все одно багато банків ви очолювали. Яку установу ви очолили саме вперше? І скільки вам було років тоді? Да. 8 років я попрацювала в Промінвесті, мене запросили в Райфайзенбанк Валі. Але завжди я так відчувала і знала, що я буду керівником банку. Тому що мені дуже подобається міняти той простір і мати вплив, брати відповідальність за той колектив. Звісно, що брати відповідальність і мати можливість робити якісь зміни – це тільки керівна посада. І тоді вперше я задумалася, що я вже готова бути керівником банку.
Я вже почала щось для цього робити, і мені надійшла пропозиція відкрити банк Москви, БМ-банк, в Кіровоградському регіоні. Мені ще не було 30 років майже, да, то я можу сказати так, що керівником установи в області я стала в 30 років. Да. Це було відкриття з нуля, це був дуже цікавий досвід, коли я співбесіди проводила в автомобілі, бо ще немає відділення. Це шикарний досвід. Тому я можу і з нуля, і перероблювати, і творити. Я побудувала будинок. Тому за все, що я беруся, мені це цікаво. І є результат. І цим результатом я пишаюся. І однозначно відчуваю в собі сили робити і братися за нові, великі, високі, амбітні проекти. Ольга, з квітня 2020 року ви є радником нашого губернатора, якого вже затримали, на жаль. А може на щастя? А може на щастя, так. Як воно бути радником, голови якого вже немає? Справа в тому, що коли я покинула банківську систему, я йду своїм шляхом, і мені надійшов такий дзвінок з облдержадміністрації: прийдіть, будь ласка, на співбесіду. Я кажу, я перепрошую, я резюме нікому не надавала, яка співбесіда. Ну, неправильно сказали, вас запрошує губернатор. Ну, добре. І відбулася така розмова, я не знаю, звідки він взяв, можливо, десь з Києва, тому що я там в кадровому резерві України знаходжуся, закінчила такий проєкт, навчалася там і так далі. Це вже історія, я не знаю, звідки. Але така відбулася розмова, він сказав, що один із тих задач, які він хотів би реалізувати, це якісь нові інвестиційні проєкти в область завести. І для цього йому треба допомога. Я кажу, що допомогу для таких задач я завжди надам. Але працювати, ну, я не хочу. В державній службі саме. В державній службі. Угу. Тому що я розумію, що там глобально треба, ну, змінювати. Я не зможу. Я йому відверто сказала, що мене процес не цікавить, мене цікавить тільки результат. Якщо ви хочете, я вам допоможу, і точно мені за це платити не треба. Мені буде дуже приємно цим займатися. Тому точно на громадських засадах. Окей, нехай це буде в якості радника. Тому ось так склалося. Мені би хотілося навіть доторкнутися і подивитися, як взагалі вони працюють, послухати, побувати на нарадах. У мене була кілька разів можливість все-таки це робити. У мене своя думка з цього приводу. Тому ось так я стала радником. Да. Недовго. Сталося так, як повинно бути. До речі, я хочу це прокоментувати, тому що, будучи радником, поступало до мене дуже багато дзвінків від власників бізнесу. Оля, що це? Як? Що ти плануєш? І вони мені телефонували, як же ж тепер на мою репутацію, тому що вони знають, яка моя репутація. Це те, чим я горжуся, і те, що я формувала протягом свого життя. То я сказала, що це буде сигнал для всіх, нехай це буде так, да? Що президент не жартує. Коли він хоче змін. Звісно, що змін неможливі, тільки коли і знизу теж люди цього захочуть і будуть для цього щось робити. Вже карти відкриті. Ви будете боротись за місце міського голови в Кропивницькому. Як ви прийняли для себе таке рішення? Вам запропонували, чи ви от особисто забажали нового етапу у житті? І чому саме від «Слуги народу»? Дякую. Я вже казала, да, що, до речі, ми про Таскомбанк, ви згадали, а я так і не відповіла, тому, мабуть, зараз я прокоментую. Я в Сбербанку 8 років пропрацювавши, мене запросили на зустріч, і попросили, щоб я поїхала до Тігіпка Сергія Леонідовича на співбесіду, тому що треба був керівник регіону тут, на Кіровоградщині. Я поїхала, і ми поспілкувалися, і я подумала, що вже Сбербанк – це минула сторінка, точно я хочу нових звершень, нових перемог. Тому з'явився Таскомбанк. Але
дякувати. Я дуже вдячна Таскомбанку, що він мене підштовхнув все-таки до такого рішення взагалі покинути банківську систему, тому що все велике і високе вже там зробила я і нічого нового і великого амбітного. Тому підштовхнуло ще мене один момент з банківської системи піти і кардинально змінити, і піти в політику. Моя відверта розмова з моєю донькою. Тому що в мене вже доросла донька, наступного року вона буде вступати до вишу. І ми обговорюємо, куди ж і як. Але вона мені сказала таку фразу, яка з минулого року все вирішила. Вона мені сказала: «Мама, я не планую жити в Кропивницьку». Я кажу: «Що значить? Ну ти навчишся ж і повернешся». Вона: «Ні, а що тут робити? Тут не прикольно, тут скучно». Отак якось вона сказала. І я тоді вирішила. Кропивницький має бути таким містом, де хочеться жити, де молоді буде цікаво. Ми або змінюємося, або ми вимремо. Ми ці всі повинні зрозуміти. Що якщо ми кардинально не змінимо підход в управлінні, да, то через 10 років, мабуть, будуть тут жити такі, як я, які будуть не часто бачити онуків, мабуть, що, і діти, які жити тут не хочуть. Тому я точно бачу, я точно вмію, я точно знаю, тому що після того, як я покинула банківську систему, я дуже багато їздила до Києва, я навчалася, я спілкувалася з багатьма політиками, урбаністами, з людьми з новим баченням. Ви готувались до цього? Звичайно. Так? Просто амбітно не на депутата, не в депутати йти, а одразу на голову. А депутат один нічого не змінить. Це точно. Тут треба або все і зразу, і правильно написати візію там, на 5, на 10 років, розуміти, які треба кроки зробити масштабно, да, і їх втілювати. Тільки тоді можна зміни. Бути депутатом, я не маю права втратити ще 5 років. І я вже повинна це зробити, щоб мати шанс отут з онуками, з дітьми жити. Тому я пропоную, я вмію, я відчуваю в собі сили. Люди, якщо хочуть так само змін, як я, тому що в мене бажання є змінити. Якщо в них є бажання, і вони в мені побачать цю людину, яка дійсно може це зробити, то окей, я це можу і хочу зробити. Якщо не побачать, я вибір будь-кого поважаю. Звісно, що буду представляти в міській раді, тому що буду я в списках депутатів. Да? Я однозначно від своєї мети не відійду. Просто є коротший шлях, а є довший шлях. Я все одно до мети буду йти в будь-якому разі. Я не відступлю, тому що в цьому сенс мого життя я це відчуваю. Я роблю те, що відчуваю. Вважаєте когось конкурентами? Особисто для себе. Ну, мабуть, це буде дуже хвалькувато звучати. Я ні з ким не конкурую. У мене свій шлях. Ви знаєте, є таке, знаєте, порівняння. Коли, наприклад, зграя на полюванні, да? Зграя біжить і хоче здобич наздогнати, да? І є лідер зграї, там біжить і всі за ним. Так от, якщо я буду там з кимось конкурувати, дивитися, що він робить, як, то я ніколи не буду лідером. А у мене свій шлях, своє бачення. Я не слідкую, що роблять опоненти. Я йду своїм шляхом, тому я ні з ким точно не конкурую. Більш до особистого. Ви заміжня. Так. Хто ваш чоловік? Чим займається? Мій чоловік – громадянин Йорданії. Ух ти. Він зараз там. Він прожив тут 2 роки зі мною. Він не зрозумів, як тут бізнес. Він каже: «Оля, так як ти хочеш, щоб я займався бізнесом ось так, то у вас займаються всі ось так. То як? Він не міг зрозуміти, як можна там по контракту. Сьогодні така ціна, завтра інша. Все швидко змінюється. Тому зараз він знаходиться там. Це така наша особиста історія, мабуть, що це окрема.
Ну, мабуть, і добре, тому що все, що йде в моє життя, я все приймаю. Це, мабуть, класний і гарний привід точно віддатися своїй справі, великій роботі. Да. А ви давно бачились? Так, да, ми бачилися давно, і він зараз не може сюди приїхати по певним причинам. Тому я туди їздила, я могла жити там, але я не хочу жити там. Я люблю свою державу, я люблю своє місто. І я тут потрібна, я це відчуваю. А чому ви вирішили зробити подвійне прізвище? Ковальова, Алокілі? У мене дитина Ковальова, чоловік Алокілі. Мені би не хотілося, щоб якось дитина була на іншому прізвищі. Тому однозначно і вшанувати повагу до чоловіка. І плюс, знаєте, зараз думаю собі, що дуже добре, що подвійне прізвище. Тому запам'ятають що, точно. Ну, запам'ятають не зразу, не відразу. Але Ковальових багато. Таке прізвище точно унікальне. І знаєте, коли я їздила на заходи в Київ, мені запам'яталася така фраза, каже, де тут дівчина з подвійним прізвищем? Тому мене запам'ятали там всі. Да? Дякую. Ваша донька, ви сказали, що перш ніж прийняти рішення йти в політику загалом чи ні, ви поговорили саме з нею. Їй 17 років, так? 16. 16. Яка вона? Розкажіть про неї. Якщо ви з нею обговорюєте такі вже важливі рішення, вона, я думаю, має велике значення для вас? Звичайно. Ми з нею обговорюємо абсолютно все. Такі відкриті стосунки мені дуже імпонують. Я з нею дуже багато раджуся. Тому що, знаєте, у дітей немає якихось корисливих відповідей. Вони однозначно скажуть те, що думають. Вона в мене дуже мудра. Вона сказала, мама, відчуваєш, іди і роби це. Вона мене підтримує в усьому, в усіх моїх починаннях. Вона пишається мною, а я пишаюся нею. Вона всередині така, як я. А я така, як мої батьки. Коли сидить на лавці хтось під дощем, от я зараз згадала історію, я не знаю, чи можу я це розповідати. Так, якщо звичайно. Зараз згадала історію, і ви зрозумієте, про що я. Да? Мій батько розповідав, каже, прийшов він якось з магазину, він каже, я йду, і мамі розповідає, я якраз була вдома. Я кажу, йду, дощ почався на вулиці, а там сидить молодий чоловік під дощем, і він був нетверезий. А я до нього підійшов і кажу, а чому ти тут сидиш? А він каже, а мені батьки сказали, якщо ти вип'єш, то додому не приходь, ти нам не потрібен такий. А я кажу, з вчорашнього дня, сижу тут, я не їв. І батько йому відламав булку, дав молока, і він прийшов з магазину, мамі розповідає, що я там дав булку і молока, бо він же нічого не їв. І батько сказав таку фразу, як батьки можуть таке сказати дитині, що ти не приходь. Тому що в чому в любові мають всі потребу, в підтримці. Тому я завжди відчуваю підтримку від своїх батьків, даю підтримку своїй дитині. Да? І те ж саме отримую. Тому що ти віддаєш, те ти і отримуєш. Правда? Правда. Погоджуюсь. На кого бажає навчатись? Донечка, як звати? Так само Ангеліна. Так само не знає, як і я. Я їй кажу одне, доця, ти повинна послухати, чого насправді тобі хочеться. До чого прагне, твоя душа. Тому що вона знає мою життєву історію. Да? Коли я вступила так, як мені батьки сказали, слава Богу, да, що мене життя повело, і я на другий курс вже пішла туди, куди треба. Там, де моє покликання. А якби я отак от не слухалася свого покликання і займалася не своєю справою. Тому однозначно вона повинна обрати те, до чого тягне її душа. Ще ні. Вона каже, мама, я ще не знаю, щось творче, щось таке, але ще ми не визначилися. Ви в хобі виокремили читання. Да. Не кожна людина приділяє увагу, і не в кожної людини є час на це. Топ-3 книги, які ви порадите прочитати?
Ну, не раджу, тому що це дуже особисто. Кому що подобається. Ваші улюблені тоді? Мої улюблені. Ну, скажу так, я таку читаю більше про лідерство, да? От те, що мені подобається. Ну, не те, що мотивуюче. От, допустимо, Робін Шарма мені дуже подобається, лідер без титула. Або там монах, який продав свій Феррарі, або поради лідерства від монаха, що продав свій Феррарі. Да? Там якраз про те, що, до речі, лідер – це ж не про посаду. Я колись в банку зібрала, в нас такий маленький тренінг був, я задала питання, а хто лідер? Всі, Ольга Андріївна, ви ж? Кажу, ні. І ми десь витратили півтори години, щоб більшість із присутніх могла сказати, я лідер. Не всі змогли сказати. Деякі казали, я зрозумів, але мені до цього треба дійти. Чому це не про посаду? Тому що у нас прибиральниця лідер була. Лідер – це той, хто бере відповідальність. Так. Так? Просто там масштаби лідерства різні. Є національні лідери, да? І так далі. А почати треба з того, неможливо стати національним лідером, якщо ти не керуєш і не береш відповідальність за своє життя. Ольга, раніше ви були блондинкою. Я знайшла це фото. Да. Згодом ви змінили колір волосся. Зазвичай кажуть, що жінка змінює чи щось робить зі своїм волоссям, коли вона хоче змінити щось у своєму житті. Я раніше також була блондинкою. Чому ви тоді змінили свій імідж? Можливо, у вас був якийсь переломний момент у житті? Так. Я ще з студентських і шкільних років була блондинкою, це правда. Да. І достатньо довго у Промінвестбанку я працювала, була блондинкою. Перший шлюб свій була блондинкою. І тоді, мабуть, правильно ви сказали, бо по жінкам дуже чітко можна це відслідкувати. В кінці вже свого першого шлюбу, тому що він в мене такий був непростий, скажімо так, мені дуже захотілося бути справжньою, без всяких прикрас. І я тоді змінила колір волосся на свій натуральний. Хоча колишній чоловік казав, ні, так гірше, так не треба. Так... Я весь час чула, що треба, що не треба. І тому я так прийняла для себе рішення, що я буду в житті робити те, що відчуваю, те, що хочу, те, що мені приємно. Тому з того часу, змінивши колір волосся, і я змінила десь, не люблю нічого штучного, люблю ось так, як да, таке все натуральне. Як ви виходите з ситуації, коли вам погано на душі? Що ви робите в першу чергу? Ну, можете не повірити, мені не буває погано на душі. Ви знаєте, у мене був такий цікавий момент в житті, коли я працювала в Сбербанку, і оці всі події з стріляниною, з Майданом, з війною. Це був такий непростий період, оце, мабуть, тоді мені на душі було погано. Але коли в мене внутрішній діалог відбувся, що я ж таки нічого поганого не роблю. Я чесно роблю свою справу, якісно роблю, да, і на благо людей. То тоді в мене виникла ще така думка, бо можете собі уявити на той період настрій персоналу, колег моїх, клієнтів, які теж патріоти, які кажуть, Оля, Ольга Андріївна, що робити, як робити, що робити? Нас багато діалогів тоді було. І от як піднімала я дух своїх колег, да? Кожен ранок вони знали, я приходжу, доброго ранку, колеги, як настрій? Да, здавалося, вчора новини подивилася, все погано. Але приводів для щастя тисячу і один. Ми кожен ранок починали з того, що дякували за все, що є. Ми повинні висновки просто з цього робити. Тому що ми вміємо бачити і чути. Ми ходити вміємо. А це велике щастя. Ви уявіть емоцію людини, яка ніколи не бачила. І тому, коли ви кажете, коли на душі погано, як мені може бути погано на душі, при тому, що в мене все є для щастя, то я не знаю, що таке погано на душі. Я не гнівлю Бога, я тільки дякую йому за все, що зі мною відбувається.
Для вас важливо, що про вас думають інші люди? Тим паче напередодні виборів. Колись давно мені було дуже важливо. Колись давно, да? Зараз я знаю, хто я. Я знаю, яка я. Я знаю, що, мабуть, щось недобре придумати, тому що, може, та людина, яка мене не знає особисто. Хто мене знає особисто, то я не думаю, що можу щось сказати погано. Бо я перш ніж стану, зроблю наступний крок, я подивлюся, чи ні на кого я на мураху не стану, чи не зламаю гілку чи травинку. Тому, якщо я буду думати про те, а що там про мене хто скаже, ну, мабуть, щось будуть казати. Я йду своїм шляхом, і тому в мене немає часу на те, щоб десь щось там думати, а як зараз я там виглядаю ззовні. Я йду. Бліц. Готові? Швидко треба відповідати. Швидко, але краще думати. Краще думати, тому що мені ж треба там всередині подумати. Добре, а я буду намагатися швидко відповісти. Дякую. Керуєте машиною чи маєте водія? Сама керую. Маєте домашніх тварин? Так. Кого? Маленька собачка і котик. Котик на вулиці живе. Ваша найсильніша сторона в тому, що? Я оптимістка і завжди роблю результат, навіть там, коли всі кажуть, що це неможливо. Коли я чую неможливо, оце те, чого я хочу і те, що я зроблю. Ваша найслабша сторона? Я можу втратити контроль і трошки навіть стати такою агресивною, коли бачу, коли людина опалок на землю кине, коли вона ображає іншу. Відчуття справедливості від батька. Я завжди реагую на такі речі. От я не можу себе стримати, навіть коли дитина... Коротко все мовчу. Ім'я людини, на яку ви завжди можете розраховувати? Батько, мати, Андрій, Катерина. І донька, звичайно, Ангеліна. Улюблений колір манікюру? Нютовий, спокійний. Все спокійно, все повинно бути спокійно. Що ніколи не пробачите рідній людині? Неправильно не пробачати. Все треба пробачати. Взагалі ображатися, я не ображаюся на людей. Тому ніколи не пробачу. Ну, нема в мене такого. Я не ношу в собі ні зла, ні образ, нічого такого. Часто сидите в телефоні, в інтернеті? Ні. На жаль, на щастя, якщо є хвилиночка, то хочу почитати дуже. Улюблений мультик? Просто так. Знаєте цей мультик? Якщо чесно, ні. Мій улюблений кіт-пес. Жил-був пес, теж знаю, класний. Да. Але зараз чомусь мені прийшло такий мультик. Просто так, коли букет квітів просто так дариш, і у людини там тваринка, да, настрій піднімається, а той наступному, і цей букет квітів, якому передарювали всім тваринкам, зробив так, що стільки людей стали посміхатися. От дуже раджу, подивіться, будь ласка. Дуже простий рецепт, як світ навколо себе зробити прекрасним. Щаслива жінка, саме жінка, вона яка? Це я. Саме жінка? Ну, да, всі ж думають, що жіноче щастя – це тільки десь в сім'ї. Щаслива жінка – це яка? Це яка наповнена. Зараз ви щасливі від того, що ви маєте? Я завжди щаслива. А що ви маєте? Від чого ви щасливі? А від всього. Я ж вже сказала, від того, що можу бачити. Від того, що світ такий прекрасний. Від того, що зміни є. Я їх відчуваю, я знаю, що вони можливі. Я бачу той шлях, який ми всі пройдемо, і ми точно це зробимо. Я це бачу, я цю бачу кінцеву картинку. Я вам дуже вдячна, що ви завітали. Ви знаєте, я люблю амбітних, продуктивних жінок, які при цьому не втрачають своєї жіночності. Ці квіти для вас. Дякую, дякую. Вам тільки посмішок, аби ви завжди отримували того, чого ви хочете, щоб був результат. На вашу користь. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.